Продовжимо. Як буде дуже добре? Мольто бене. Правильно, молодець. Мольто бене. А як буде відмінно? Ебело. Неправильно. Ебело – це означає «це красиво». А відмінно означає «перфетто». О, сі, звичайно ж, перфетто. Добре, а як італійською буде чудово? О, це я знаю. Це ступендо. Іди по ступендо обережно. І якщо не спіткнешся, то не впадеш і здрабинно. І все буде не тільки ступендо, а й мольто бене. Бонджорно, мої милі. Звідки така любов до італійської? Розумієте, Мері Поппінс, Сашко їде в Італію, а я вже там була. І трохи італійську вивчила. Ось вчу Сашка найголовнішим словам. Відмінно, дуже добре, чудово. Розумієте, італійці люблять, коли їх хвалять. Я вам секрет відкрию, усі люблять, коли їх хвалять. І немає такого народу, якому б це не подобалось. До речі, Сашко, а куди ви поїдете в Італію? До Риму! До Риму. Чудове місто. Давайте Сашка підготуємо до подорожі в Рим. Прошу, сідайте на місця, будемо сьогодні говорити про Рим. Ступендо! Абсолютно маніфіко! Добре, мої милі, що ви знаєте про Рим? Так. Рим – столиця Італії. Ще? Рим стоїть на берегах річки Тібер. Правильно. А ви знаєте, коли Рим було засновано? Не знаємо. Ну тоді слухайте уважно. Рим – одне з найстаріших міст світу. Заснований він майже 2500 років тому. А заснували його два брати – Рому та Рем, яких вигодувала вовчиця. Щось це мені нагадує історію про Мауглі. Але не про одного Мауглі, а про двох. Жив-був жорстокий правитель Амулій. Він вирішив позбутися Ромула та Рема, тому що боявся, що коли хлопці виростуть, вони займуть його місце. Він покликав свого раба і наказав втопити немовлят. Чолов'яга взяв кошик, поклав туди дітей і пішов до річки. Але коли він пішов до річки, сталася велика повінь. Раб злякався, що може потонути, і кинув кошик у хвилі. Він мав надію, що немовлята втопляться самі. Але кошик зачепився за гілки дерев, діти випали на берег і почали дуже сильно кричати. Ці крики почула вовчиця, яка прийшла напитися води, і вона вигодувала їх молоком. А допомагали їй Чибіс та Дятел, які приносили дітям їжу доти, доки їх не знайшов пастух. А потім брати виросли і стали правити вічним містом. Не зовсім так, Марічко. Брати виросли, але не змогли поділити між собою владу. Вони посварилися і почали ворогувати. І Рому убив Рема, а на пагорбі побудував перше поселення. Вважається, що назва міста Рим походить саме від імені брата Ромула. Рим називають містом на семи пагорбах. А ще поети називають Рим вічним містом. А чому саме вічним? Поети вірили, що їх улюблене місто буде стояти вічно, завжди буде центром Римської імперії. Мері Поппінс, а я чула, що в Римі дуже багато стародавніх будівель. Правильно, Марічко. Я думаю, що в жодному місті світу немає так багато красивих, стародавніх, історичних палаців. І щоб оглянути все, Сашко, знадобиться не один день. Ось, наприклад, Колізей. Мері Поппінс, а що таке Колізей? Колізей, Сашко, це стародавній амфітеатр, щось подібне до нашого стадіону. Це найзнаменитіша споруда Італії. Але раніше там грали не в футбол, а влаштовували бої гладіаторів. Мері Поппінс, а хто такі гладіатори? Це воїни-раби. Вони виходили на арену Колізею і билися один з одним на смерть. Дуже часто були бої з дикими звірами – левами, тиграми і навіть крокодилами. Коли сильніший гладіатор перемагав слабшого, він кидав його на пісок, приставляв до горла меча і чекав на рішення імператора. Тому що імператор споглядав за боями гладіаторів із спеціальної імператорської ложі. І тільки він міг подарувати рабові життя. І для цього у нього був спеціальний жест. Мері Поппінс, а можна я покажу? Ну, уяви себе імператором і покажи.
Якщо у імператора був гарний настрій, і він показував великим пальцем вгору, то рабу дарували життя. А у нас настрій завжди гарний. Ось такий. Мері Поппінс, так? А чому Колізей напівзруйнований? Сашко, він не стільки зруйнований, скільки недобудований. Будували Колізей кілька століть. Але потім Рим захопили племена диких варварів. І Колізей почав руйнуватися. До того, у 14 столітті був страшний землетрус. Тоді він ще зруйнувався. І відтоді ми бачимо Колізей саме таким, яким він був у 14 столітті. До речі, а ви знаєте, як перекладається Колізей? Не знаємо. Колосальний. І він дійсно колосальний, він величезний, він вміщує майже 50 тисяч людей. В ньому були кілька арен. Навіть була арена з водою, яка була як море, і в ній влаштовували битви справжніх кораблів. До того ж, на відкриття Колізею випустили не тільки гладіаторів, а 5 тисяч диких звірів. Уявляєте? Ось це була бійка! Навіть страшно уявити. Мері Поппінс, а я чув, що всередині Риму є ціла держава? Це правильно, Сашко. І називається вона Ватикан. Це маленька держава, якою керує глава католицької церкви Папа Римський. А головним собором Ватикану є собор Святого Петра. Але поговоримо ми про нього після того, як подивимося дуже цікавий сюжет. Дивимось. Голуба корова та спагетті. Будь ласка, я хочу квиток туди, де я зможу поїсти щось інше, ніж траву. Прошу, пані, тримайтесь міцно. І вони вирушили до Італії. Зрештою, вони приїхали. Перед голубою коровою була величезна сковорідка спагеті. Поруч з нею дві тачки. Одна повна помідорів, а друга повна чорниці. «Мамма мія!» – вигукнув маленький італієць. Він чавив помідори дерев'яною ложкою. «Незабаром приїдуть жителі, а в мене нічого не готово!» «Вітаю, я голуба корова. Чи можу я допомогти?» «О, дякую, я Маріо Паста. Я маю почавити всі помідори для соусу до спагетті, а потім ягоди чорниці для чорничного напою. Чвяк! Нон це темпо! Немає часу!» «У мене є ідея», – сказала голуба корова. Вона накрила всі помідори з катерпіною. І чвяк! Сіла на них. Чвяк, чап, чвяк. Браво! Томатний соус до спагетті. А тепер чорничний напій. Вона накрила його ще одною скатертиною. Чвяк, чвяк, чап, чвяк. Браво! Сказав Маріо і штовхнув одну з тачок до спагетті. «Чекайте! Це не та тачка!» Занадто пізно. Хлюп! І вони стали синіми. «О, ні! Ось і жителі!» – ридав Маріо. «О!» – кричали вони. «Це ж блакитні спагетті і прекрасний томатний сік! Ура, Маріо! І голуба корова! Ми назвемо це спагетті на вашу честь, пані голуба корово!» «Дякую!» – сказала голуба корова, всмоктуючи спагетті. «Смачно!» «Ніколи не вгадайте, де я була!» «І де ж ти була?» «Я була в Італії і їла голубі спагетті!» «Усім відомо, що корови не можуть їздити до Італії та їсти спагетті!» «Але ми з вами знаємо, що можуть, правда?» І ми продовжуємо говорити про вічне місто, про Рим, про столицю Італії. Отже, собор Святого Петра – це найбільша християнська церква світу. Вона вміщує більше, ніж 60 тисяч вірян. Ого,
так це ж більше, ніж в Колізеї. Так, Марія, він більший за Колізей. Цьому прекрасному собору вже 1700 років. А ще на підлозі є позначки, які відповідають розмірам найвідоміших соборів світу. І їх можна порівняти з собором Святого Петра. І взагалі в Римі так багато визначних пам'яток, що говорити про них можна нескінченно довго. Це і площа Венеції, це і пантеон, храм усіх богів, і багато-багато чудових будівель. Що, Марічко? Абсолютно перфетто! Просто ступендо! Еверо? Бен фатто? Мері Поппінс, а правда, що римляни вважають воду ціннішою від золота? Маріко, уяви собі людину, яка має 1000 кілограмів золота і жодної краплі води. Чи довго вона протягне? Не думаю. Ось і римляни знали, що вода дорожча за золото, і вкладали золото в будівництво водопроводу. До сих пір у Римі дуже багато фонтанів. Зараз це просто прикраси, а раніше вони були справжнім порятунком для місцевих жителів. Виходить, що стародавні римляни любили помитися? Так, вони дуже любили помитися і будували лазні, які називали термами. Але, на жаль, тоді ще не було мила, і римляни милися простою водою. Мері Поппінс, я чув такий вислів. Гуси Рим рятували. Що це означає? Це дуже цікава історія, і я готова вам її розповісти. Але мені потрібна ваша допомога. Допоможете? Так! Тоді слухайте. У 390 році римляни воювали з галами. Гали оточили місто. Почалася облога. У місті закінчилася уся їжа, і римляни з'їли майже усіх тварин. Залишилися лише священні гуси, які жили у храмі богині Юнони. Римляни почали кидати оком на гусей і вже планували їх з'їсти. Одного разу усі поснули, тому що римляни були виснажені голодом. Поснула навіть варта. Сашко, ти варта, ти починаєш спати. Спи. Але здійснявся страшенний галас. Це були гуси. Марійко, ти гуси, починай. Варта, прокидайся, гали близько. Де? Швидше прокидайся. Де? Гуси щинили галас. Варта прокинулася і перемогла галів. Таким чином гуси врятували Рим. Дякувати птахам та нашим чудовим акторам. Ви чули таку приказку? Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Знаємо! Це повною мірою стосується і чудового міста Рим. Але наша програма, на жаль, добігає кінця, а ми з вами не зробили одну дуже важливу та цікаву річ. Не сходили у наш художній музей? І не подивилися нові малюнки наших художників. Напевно, є дуже гарні картини. Тоді уперед! Вперед! Малюнки, як завжди, просто чудові. А тепер нове домашнє завдання. Намалюйте пейзаж. Що вам подобається найбільше? З нетерпінням чекаємо на ваші роботи. Просто озирніться навколо. Світ такий цікавий. Свої малюнки надсилайте на адресу Київ, вулиця Мельникова, 42, Перший національний, програма «Школа Мері Поппінс». А на сьогодні заняття закінчено. Зустрінемося рівно за тиждень. Чао!